Повертаємось ми до ситуації в Дарницькому районі в Києві. Нагадаю, там стався вибух на території колишнього заводу. Під завалами будівлі можуть бути люди. Вже відомо про одного загиблого. Ще трьох вдалося витягнути з-під завалів, передати медикам. Інформація про постраждалих уточнюється. Всі служби вже на місці. Туди виїхала також наша знімальна група. І трішки пізніше зможемо дати вам більше інформації. Залишайтесь з нами і стежте разом з нами за подіями в столиці, зокрема.